У кожного буковинського села свої звичаї, традиції та історія, а ще цікаві легенди. Знімальна група «Чернівці ТВ» побувала у Михайлівці на Глибоччині. Почуте та побачене журналістів вразило. Перша письмова згадка про село датується 1 серпня 1466 року. Відомості ми знаходимо в молдавській грамоті, підписані Штефаном Великим, яким він дарує село Марусі, доньці Михаїла Місяча, за службу її батька, їхньому дідові Олександру Доброму. Про походження самої назви села Михайлівка існує кілька легенд. Зокрема, за переказами, колись у полі тут була вежа, на якій люди чергували для захисту від турків. Під час одного з таких чергувань селянин Михайло заснув, а коли прокинувся, турки вже підходили до нього. Для того, аби люди дізналися про небезпеку, чоловік підпалив вежу і сам загинув у пожежі. З тих пір село й назвали в його честь. Взагалі, про село Михайлівку та навколишні території точиться чимало цікавих розповідей. Зокрема, про урочище Городище. За народною легендою місцевих мешканців, зокрема мешканців села Михайлівка, говориться, що в давнину тут було місто, була велика церква, яка за одну ніч, з якихось невідомих причин, пішла під землю. Сьогодні ж у Михайлівці стоїть церква Різдва Богородиці. Її відбудували ще у 1927 році. До того тут стояв старий храм, але деякий час богослужіння в ньому не проводилося, адже під час Першої світової війни сюди влучив снаряд. Місцеві стверджують, найбільше дісталося вівтарній частині, про яку також є легенда. В селі колись була дуже златка паня. Її говорили паня Лаховичка. Вона дуже жорстоко себе поводила з людьми. І вона похоронена під вівтарем. Цього ніхто не досліджував. Хоча старожили розповідали, що коли будували нову церкву, там така кам'яна плита, то молоді парубки на той час йшли і навіть звідти витягували такі якісь речі її, там, що там були біля неї в тому. Тобто нібито вона дійсно там є. Дослідник також розповів, що в 10-12 століттях через село пролягав великий торгівельний шлях, який з'єднував Галич із Причорномор'ям. Її ще називають Берлацькою дорогою, оскільки проходила вона через румунське місто Берлат. Проходила дорога через Чернівці та Коломию. Там є ще залишки цієї дороги. В пізніший час, вже в середньовіччі, цією дорогою рухався польський король Ян Ольбрахт, який здійснив невдалу облогу Сучави і повертався також назад цією дорогою, де в цих місцинах на нього відбувся бій з молдавським господарем Штефаном Великим. Цей бій, за легендами, за розповідями старожилів, переказами, відбувався ось в тій території за Слов'янським Городищем. Там є урочище Три Могили, від чого і нібито в майбутньому отримало свою назву село, сучасне село Червона Діброва. Адже там було пролито багато крові. Саме Берлицький шлях вважається одним із найвизначніших історичних місць Михайлівки. Тут з купців, які прямували з інших країн, місцеві брали мито та за гроші супроводжували далі, оскільки місцевість була лісистою і часто тут можна було зустріти диких звірів. Та й розбійні напади тут були непоодинокими. Пролягала дорога через урочище Городище. Саме тут виникли перші поселення. Люди будувалися біля підніжжя, а коли на них нападали вороги, піднімалися вгору, ховалися та оборонялися. Населення говорить, що цей горб, він є рукотворний, наносний. В народі побутує така легенда, нібито під час турецького панування турками був нанесений цей горб. Коли турки втікали звідси, вони закопали тут золоту бричку, чи, як говорять, теж таку карету, закопали з золотом. І вона ніби в цьому горбі є. Місцеві й дотепер жартують, що турки сюди ще повернуться за своїми скарбами. А поки що у Михайлівці раді кожному подорожньому. Тут гарно приймуть, почастують та розкажуть цікаві легенди. Руслана Николайчук, Василь Ставчанський, Чернівці ТВ.